випередження пішли, тому що ще в горах хмари, прохолодно, і рухаємось далі. Сьогодні я поділюся з вами цінним контентом, поговоримо певні стилі харчування, певні новинки в дієтології, але трішки згодом, поїхали вперед! Тут я сьогодні хотів з вами розібрати про обробку продуктів, це насправді дуже весело, дуже цікаво. Далі ми поговоримо. Здравствуйте, Вікторія! Засвоєння омег-3. А ще гірше, вона запальна, вона робить запальні процеси. Мало того, що перешкодження сильне йде, коли великий перегин. Вона десь бачила, що є такий прикольний рецепт з редиски. Ну, не обіцяю, що ми тут її знайдемо, але обіцяю, що ми зробимо все можливе, щоб це відбулося. Коли вже наступна шкала, це йде продукти 80-50 обробки. Так, і зараз вже, о, muchas gracias. Купили вентилятор. І зараз вже, о, muchas gracias. Так, потрапимо до себе. Закрись. Супер, тут дуже вітряно, але дуже красиво. Ось ця зона, і ми придбали. Подивимося, як вона буде. Бо мені здається, що зараз чим більш спекотно, тим більше буде потреба в вентиляторах, і вони завжди закінчуються. І ми от на випередження пішли, тому що ще в горах хмари, прохолодно, і рухаємось далі. Сьогодні я поділюся з вами цінним контентом, поговоримо певні стилі харчування, певні новинки в дієтології, але трішки згодом, поїхали вперед! Нам щойно прийшла ідея зняти відео, рецепти, для того, щоб максимально наповнити персональний супровід новими ідеями. І кохана каже, що треба зробити з редиски. Що вона десь бачила, що є такий прикольний рецепт з редиски. Ну, не обіцяю, що ми тут її знайдемо, але обіцяю, що ми зробимо все можливе, щоб це відбулось. Ну що ж, настав час з вами поспілкуватися про шкалу раціонального харчування. Я підбирав пункти, які би хотів сьогодні з вами обговорити. Я нічого не вибрав, я зрозумів, що треба йти поступово, так як мені серце веліло записувати ті всі пункти, так само я їх буду зараз озвучувати. Шкала має 5 рівнів, мінус 5-й, мінус 4-й, мінус 3-й, мінус 2-й, мінус 1-й, нульовий, потім плюс 1-й, 2-й, 3-й, 4-й, 5-й. Ось такі методи. Такі методи, наприклад, по трансформації, по продуктах, які ми будемо споживати, теж розподілені є дуже чітке. Є дуже чітке по стану людини, в якому вона знаходиться. Але спочатку ми все-таки давайте торкнемось частини продуктів. Так? Продукти з 100% обробкою. Багато людей ще називають її суперпроцесованою їжею. Так? Їжа, яка не лише перемелюється, обсмажується, обігрівається, змішується, йогурти, якісь додаткові продукти, які потребують сильної підсмажки, так? Дуже багато продуктів, які перешкоджають тілу взагалі засвоювати велику кількість інших нутрієнтів. Ну, наприклад, беруть концентрати омег-6, наприклад, олій, так? І заливають туди в ті всякі продукти, які в подальшому перешкоджають нашому тілу робити якісну формацію здорового для організму постачання різних продуктів. Ну, наприклад, беруть, наприклад, концентрати, деколи омег-6, і на цьому фоні от олії, які ви споживаєте, екстра віржин, да, екстра супер віджиму цього, вона сама по собі має багато омег-6. І коли вона має дуже багато омег-6, вона перешкоджає засвоєнню омег-3.
А ще гірше, вона запальна, вона робить запальні процеси. Мало того, що перешкодження сильне йде, коли великий перегин у сторону ОМЕГ-6, так ще й дисбаланс створює лімфатичні набряки, запальні процеси в тілі, розпухання тіла, невисипання, оця опухлість тіла, це все так створюється. З цим треба бути дуже-дуже-дуже-дуже-дуже обачним. І наступне, що ми йдемо зараз. Продукти 100% обробки – це продукти, які мають, зауважити, фізично перемайлені, потім от просто приклад берете, так? Тісто робиться, робиться булочка з нього, і оця булочка – це є супер 100% перероблений продукт. Якщо взяти все-таки муку, вона ще не є на 100% переробленим продуктом, в неї був один дотик торкань. Так ось ці дисбаланси приводять до багато таких речей, які наш організм не любить, він взагалі не хоче сприймати велику кількість таких елементів, що перешкоджають йому. Ну, насправді, є велика кількість от незасвоюючих продуктів, які ще перешкоджають засвоювати наші важливі мінерали, вітаміни. А ще є партії продуктів, які перешкоджають взагалі засвоєнню і створенню гормонів, вітамінів в нашому організмі. Ну, в даному випадку засвоєння і створення – це різні речі. Так? Наприклад, в кишківнику є вітаміни, які створюються. Засвоєння вітамінів – це інша фаза. Робота з клітковиною – це інша фаза, але вона дотична до створення як і гормонів, як і вітамінів, так і до засвоєння. Розумієте? Є багато факторів, і ось продукти з 100% обробкою, їх можна назвати концентратом. Наприклад, коли ви щось готуєте, муку змололи, потім зробили з неї пиріжок або булочку. Це концентрат продукту дуже токсичний, який наше тіло сприйме або занадто різко, або занадто так боляче, тому що це буде в першу чергу удар на підшлункову, в другу чергу це буде удар, який принесе нашому тілу мінус зразу великий, бо дисбаланс глюкагону, інсуліну буде відбуватися на цьому фоні. Дисбаланс зразу йде, коли інсулін високий, наприклад, то не може бути ліполізу, може бути лише ліпогенез, коли створення жирової маси. Коли, наприклад, ці продукти мають ще якийсь зміст концентрату, таких, ну, беремо от моносахаридів, та, наприклад, буде мати вміст цукру, та, або глюкози, фруктози, і прямо в печінку йде навантаження, або зовні йде робота з вашим організмом саме цукрів в агресивному форматі, що призводить до постійного підняття інсуліну. Глюкагон деколи пробує піднятися, вночі, як правило, він дисбалансує. На високому гормону зросту, та, тобто потрібно, щоб от все було в класному, якісному балансі. От коли високий гормон зросту, шкіра молодша, тобто ми регенеруємо краще. Я саме вів продукти нульової обробки на рівні 5 з плюсом 0 грамів. Тобто взагалі уникати повністю оброблених продуктів. Ось такий то секрет. Наприклад, на мінус 5 рівні кіло 200 оброблених продуктів. Тобто там чіпси, берете там, не знаю, навіть та сама якась сосиска, ковбаска, печиво, булочки, хліби. То все кіло 200 на мінус 5 рівні. Якщо ви їсте на цьому рівні зараз, кіло 200 макарони і тому подібні продукти, ну просто вважайте, що ви на мінус 5 рівні, ви собі стріляєте в ногу. Є ще мінус-мінус-мінус рівні, так? Але якщо ви навіть здорова людина, ви десь там долучаєте трішки салатику, ви все рівно, харчуючись великою кількістю такої їжі, перешкоджаєте вашому функціонуванню, засвоєнню, наповненню вашого організму. І це все дає сильну перешкоду, це все дає сильний дисбаланс, це все виводить ваше тіло у таку пастку, в якій ви навіть не хотіли б опинитися, перебуваючи в тілі вашого ворога. І це в даному випадку, я говорю на повному серйозі, бо є шкала, шкала працює в такому форматі, і з нею треба мати максимальну повагу. Продукти наступні йдуть 100-80% обробки. На плюс 5 рівні, знову ж таки, вони не потребують нашим організмом, тобто 0 грамів, вони не потрібні нам. На мінус 5 рівні таких продуктів, ну, кілограм в середньому, так. Що це таке, та? Як взагалі розібрати? Ну, наприклад, коли в продукт, от бургер, та, долучають там трішки зелені,
щось такого рослинного, щось якусь там огірочок, булочку змішують в якомусь такому діапазоні. На все перероблене, дають там листочок такий от зелений, знаєте, як бургери виглядають. Ось, коли вже наступна шкала, це йде продукти 80-50 обробки. Це вже коли більше там овочів, наприклад, ви берете собі там, робите бургер, долучаєте щось туди. Серед солодкого дуже важко таке знайти. Наприклад, бувають там деколи тортики з ягодами якимись, та, ну, приблизно от в тому діапазоні це 100 на 80, і 80 на 50 це от зменшення обробки, теж нуль нам потрібно, тому що там чим більше, наприклад, там поставили два листочки до того бургеру, ну від цього картина сильно та й не зміниться. Продукти 50 на 25 обробки, теж картина сильно не зміниться. Продукти 25-0% можна 1000 грам. На плюс п'ятому рівні шкали раціонального харчування. Які це продукти? Тобто тут ми ще не знаємо, та, по глікемічному індексу вони, як правило, не будуть перевищувати 60. Їхня обробка мінімальна, тобто натерли на терці морквочку, та, з'їли, ось, без додавання нічого. Така от обробка, вона є детально порізала в салат овочі. От це обробка. Порізали і маєте. Але тут уникнення балансу нутрієнтів, тобто вам ж треба йод, селен, магній, і інші мінерали. Там вам треба вітаміни, а їх 13 в офіційній формі. Їх треба там 4 жиророзчинні, 9 водорозчинних, і більше за метаболізм нашого організму відповідають і ті, але група Б дуже важлива для того, щоб там перезасвоєння було великої кількості, там ваш настрій, ваш сон, взагалі метаболічні процеси. І коли, наприклад, ми будемо їсти велику кількість продуктів, нібито овочів, та, але не будемо враховувати пребіотичну складову, пробіотичну складову, симбіотики, метабіотики. Є дуже багато зараз таких символічних назв, які допомагають нам якби здобути якусь істину. Та? Але насправді все складається з двох: пребіотики, пробіотики. Та? Ну, якщо ви хочете, ще є там трансплантація калових мас. Ось. Тут я сьогодні хотів з вами розібрати про обробку продуктів. Це насправді дуже весело, дуже цікаво. Далі ми поговоримо в наступних відео про хронічні захворювання, та, про прийоми БАДів, прийоми пігулок, овочі термічної обробки, овочі свіжі, а температурної обробки. Фрукти, насіння, горіхи, ягоди. Поговоримо, скільки, куди, що, куди має входити, по якому діапазону, щоб шкала вибудовувалась максимально якісною. А зараз от ми бачимо таку картину, я ще її дошліфовую, добудовую, щоб кожна людина могла чітко зайти. Якщо людина продукти обробки споживає з нульовою обробкою, там 1500 грам, 1,5 кілограма, вона супер-мега-класна. Нульова обробка туди входить нарізання овочів також. Тобто ви, коли не використовуєте температуру вище 60 градусів, тоді має бути все просто ідеально. І це буде дуже класно. Це буде таке наповнення, якого ви будете просто в шоці. Дякую вам, що ви зі мною. Дякую, що діємо разом. Дякую, що наповнюємось. Ви мої натхненниці. Дякувати Богу за вас. Люблю вас. Ну-ху!